Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Якщо вам в житті не вистачає емоцій, вражень і різного роду пригод, то у нашій області є купа різноманітних заходів, які цілком компенсують вам цю нестачу. Пригодницькі гонки «Терен». Що це за подія і в чому її особливість, розкаже організатор Михайло Онишків. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже тішуся з того приводу, що насправді наші гості погоджуються приходити до нас на будь-яких умовах, навіть в таку ранню пору. Я так розумію, що ці перегони відбуваються в нашій області вже не вперше. Розкажи, в чому вони полягають, яка специфіка, яка мета? Всім файного ранку ще раз. Про гонку розкажу таким моментом, що це вже сьома гонка. Так. Називаємо її пригодницькі перегони, тому що це не є якісь федераційні змагання спортивного туризму. Суть гонки дуже проста. За найкоротший час зібрати якомога більше контрольних точок. Тобто свого роду, якщо просто говорити, це є маленький квест. Але він ускладнюється тим, що є топографічна карта, на якій є ці контрольні точки. І треба знати, що таке карта, компас, і розумітися, як то кажуть, як каже мій товариш, ідея нахожуся в тому розумінні. Тобто може бути ліс, всякі природні умови, і перешкоди, і може бути різна погода, що дає гонці, звичайно, свою специфіку, складність і свій шарм такого роду. А як відбувається підготовка? Ці точки ж їх потрібно виставити всюди, так? Скільки часу ви витрачаєте на те, щоб організувати, власне, захід? Насправді процес розстановки дистанції, він таки тривалий. Близько 2 тижнів треба потратити на те, щоб чітко, конкретно поставити контрольну точку в тому чи іншому місці, заодно записати на відповідний привід, на GPS, ту точку і відповідно дописати легенду чи зробити фотографію. Потім це все треба синхронізувати і видати, щоб учасники мали розуміння, куди вони будуть бігти чи йти. Тобто це процес тривалий. А згодом зараз буде практика після цієї гонки, що після події будемо забирати ті контрольні точки, які відзначаються спеціальним маркуванням, яке ми виготовляємо. Тобто для того, щоб фактично екологічну складову продовжувати тримати, попробуємо це зробити. Як це вдасться, це вже буде потім. Скільки учасників переважно нараховують перегони? Тому що знаю, минулого року, до прикладу, чи позаминулого, були учасники також з Польщі. Звідки вони? Учасники не тільки з області, я так розумію. Не тільки з області. Взагалі пригодницькі перегони і гонки орієнтування на 24 години, від 6 до 24 годин. Це є гонки, які вже протягом, можливо, 5 років розвивається в Україні. Масовість набирається поступово через те, що треба знати, що таке орієнтування. І в цьому є мінімальна специфіка. Учасники – це переважно ті люди, котрі ми зустрічаємося в горах. Наші товариші, знайомі знайомих кажуть, йдемо туди, подивимося. Можна не бігати, а можна прийти, там класний борщ. Ми так зазвичай кажемо, хоч на орієнтування, він каже, ні, ну, заходь на борщ. І переважно, коли всі заходять, звичайно, на борщ, так думають, так, до борща ще далеко треба йти. І в процесі того, що учасники долучають своїх друзів, якраз і збільшується ця географія, тому що люди чи з Польщі, чи з Харкова, чи з Києва, чи з Одеси, вони між собою комунікують, дякуючи Фейсбуку чи телефонам, і вирішують, наприклад, коли їхати, куди їхати, на яку гонку. Паралельно зустрічаємося на сусідніх гонках, на сусідніх областях, розказуємо про Терен, розказуємо про перспективи, чому ми змінили певні формати діяльності через те, що цього року Терен трошки набуває інакшого, масштабнішого формату. Через моменти, бо попередні всі роки, то ми орієнтувалися, в старт був вечірній, десь 9 година вечора. Зараз цей переформат відбувся для того, щоб залучити більшу кількість, дати можливість і доступність людям по
не зразу давати 24 години, бо це відлякує, а давати можливість також і тим, хто втягнути. В 6 годин, в 12. І оці категорії, вони насправді люди самі визначаються. Тобто людина, яка приїхала з Харкова чи з Дніпра, не захоче 6 годин орієнтуватися, тому що в них це є на місці. А захочуть подивитися 24 години повноцінно, що область пропонує, що організатори вже придумали. І згодом показати, сказати, йой, то так класно у вас. І кожні нові змагання, кожна нова гонка має свою якусь унікальність. Так. А яка концентрація дівчат і чоловіків? Можливо, когось більше, когось менше. Якої вікової категорії так само учасники? Звичайно, дівчат є багато, але хлопців більше. Це не гендерна нерівність, це просто так вийшло. Так є. Хлопці шаленіші, дівчата конкретніші, інтуїтивніші в орієнтуванні. Це вже в мене як пункт, якщо я вірю жіночій інтуїції, в орієнтуванні це не обговорюю. Чуйка є. Так. Вікова категорія – це переважно люди від 24 років до 35, і від 18 до 24 менше, і старші за 35 – теж менше. Переважно ті, які, працюючи на роботі, проводять дозвілля, тобто розвантажують голову, приходять на змагання, відбігають, підводять підсумки і назад на роботу. Тобто це працюючі люди, які активно проводять будь-які вихідні. Ти вже згадав про те, що будь-хто брати участь у цих змаганнях не буде. Тобто людина має мати якісь якості характеру, навички, можливо, там орієнтація в просторі, цілеспрямованість, хороша фізична підготовка. Розкажи, якими якостями і навичками повинен володіти? Саме якраз ті, що ти говориш, Мирослава, то якраз вони найбільш потрібні через те, що насправді орієнтуватися можна 24 години, 12 і 6, і в будь-якому моменті фізпідготовка – це те, що дуже допомагає. Можна без підготовки приходити, але буде, звичайно, важко, бо не буде розуміння, а що робити в певних ситуаціях. Звичайно, іншим моментом є це також і психологія учасників. Через те, що, знаючи по собі, також маю досвід добових гонок, є ніч, є переломні моменти, і поведінка того чи іншого учасника може бути різною. Тобто себе до цього треба готувати, треба розуміти, що може статися, непередбачуване становище, треба приймати рішення, і якщо десь хтось собі ставить високу планку і не доходить до неї, це трохи згодом може позначитись на учасниках, на одному чи на другому. І тому готуватись потрібно як командою, так індивідуально, розуміти, що, яка мета, чи ми приходимо, просто показуємо гарний час, результат, чи ми просто приходимо, аби підтримати організаторів, або ще якась з інша мета. Звичайно, тренуватися потрібно. Це я зрозумів вже на гонках з перешкодами. Дуже треба тренуватися, я б навіть сказав. Плюс до того всього, перевірити знання і вміння орієнтуватися в просторі, в форматі, чи я маю компас, карту, чи є в мене відстроєний GPS, чи є там карта. Тому що минулі роки ми вимагали, що є окрема дистанція по карта компас, а є одна з навігаторами. А зараз це все спростили, всі мають можливість і так орієнтуватися. Але перевага тих, хто з компасами, тобто все одно потрібно його мати, як один з елементів екіпіровки. Тому що той чи інший азімут виведен на той чи інший пункт. Це так буде вже зазначено в легенді 100%. Про компас ти вже згадав, які ще девайси, яка амуніція повинна бути, в чому вони повинні бути одягнені, можливо, так, щоб легше було їм брати участь у цих гонках? Тут можна вже як на підбірку розказувати і казати, що зручний одяг, тобто про одяг тут можна говорити довгими моментами. Наплічник, який вміщатиме необхідні речі, такі як вода, харчування на момент гонки, мінімальна аптечка, вітровка, кепка або баф для того, щоб десь, можливо, вночі задягнутися. І також
Ні, це вже все ні. Я просто так зазвичай перелічую. Ну і можливо там якісь, як минулого року були в мене, я жартома, звичайно, це в положення написав, що треба 100 грам жалейок. А це мало бути як валюта на якомусь з додаткових пунктів. Цього року таких експериментів вже не роблю, але в перспективі такі нюанси можуть бути. Ну і звичайно буде гонка розвиватися, буде чуть змінюватися і наповнюватися даний технічне екіпірування учасника, тому що легше учаснику самому знайти щось, що потім буде використано на гонці, чим ми, організатори, будемо шукати, наприклад, як плавзасоб на 200 людей. Тобто це складність, але це додатково. Людина сама повинна себе спакувати і прийти. Стосовно борщу, ти вже згадував, чим ще там годують і де вони будуть там ночувати? Так, я розумію, що намети ми бачили в промо-ролику. За борщ, звичайно, в п'ятницю 13 зранку говорити дуже смачно і дуже правильно. Це буде, є такий момент, що після фінішу вже нема бажання щось ще доготовувати собі. Це такий великий бонус для учасника. Годувати будемо по попередніх заявках, яке дає зголошення є у Фейсбуці в події Тайрен 2019. Ночувати в польових умовах, в палатках, звичайно, будемо, ну і спати в спальниках. Чогось такого готельного і комфортного було би гарно. Шукаємо таких теж партнерів можливості. Чи можливості на майбутнє, на перспективу. Ну і в інших подіях, звичайно, шукаємо. Це дуже велика буде зручність для учасника і для організатора. Через те, що комфортно після фінішу і поїсти, і в душ сходити. І десь біля багаття посидіти, відігрітися, бо ситуації бувають різні. Всі на емоціях приходять, емоції потім вщухають, і треба відновлювальний режим включати. Що по завершенню перегонів учасники отримають? Тобто, можливо, не нагороди, я маю на увазі, який досвід вони отримають, чого навчаться нового і чим будуть наповнені після завершення перегонів? Звичайно, спочатку це емоції, це знову досвід гонки, формату гонки, який переформатувався цього року, а також нові знайомства, нові історії, хто як доходив до того чи іншого пункту. Згодом теж історії, чому саме організатор вибрав ту ділянку чи іншу, і де смачніше ожина чи малина. Також за такі смішні, цікаві історії. Це раз. Другий момент про подарунки, не подарунки, то до того теж люди приходять. Але вже багато хто також говорить, що ми йдемо просто для емоціями, бо людям не вистачає цього. Хоч як би ми не жили активно, не активно, все одно емоцій мало. Пригоди, як говорить маленький слоган, маленьке гасло Тарена, Тарен завжди нові пригоди. І всі, коли зі мною спілкуються, так, Тарен завжди нові пригоди. Так, то хитуючи головою, сміється, ах, знав щось придумаєш, я кажу так. Ну, такий мотиваційний спіч, мені здається, що наші телеглядачі дуже захотіли взяти участь. І тоді розкажи, яким чином можна зареєструватися, що можна, я так розумію, реєструватися на перегони, де можна це зробити? Зареєструватися на перегони можна на сайті terrenrace.com.ua, заповнивши форму, сплативши внесок. Там доцільно все на сайті розписано, думаю, всі розберуться, тобто створено було так для максимальної зручності. Якщо є якісь питання, додаткові моменти, є зустріч у Фейсбуці, є подія у Фейсбуці Терен 2019, спокійно шукається, можна туди писати, відкоментовуємо, радимо, або дзвонити на мій номер телефону, який я також зазначений в всіх соцмережах, що тільки потрібно. Окей. Долучайтеся, приходьте з родинами, вдягайтеся тепліше, готуйтеся. Я думаю, буде класно, весело, емоційно. Ну що ж, дякую, Михайло, за розмову. Взагалі твою діяльність спрямовану на такий всебічний розвиток молоді і всіх наших жителів області. Завдяки тобі і твоїй діяльності, твоїм однодумцям, жителям області є чим зайнятися. Дякую вам. Дякуємо тобі, бажаємо гарного.